Це надзвичайно важлива програма, І щоб люди отримали безплатні ліки. Ми боролися рік за це, рік тому, коли ми почали боротьбу, коли ми зареєстрували проєкт закону номер 4491 про забезпечення безплатними лікарськими засобами громадян похилого віку. Усі мені розказували, що це популізм і таке неможливо. Але ми рождені, щоб сказку зі билью, і хай називають як завгодно. Але ми боролись і досягнули, що ця програма з 1 квітня, я сподіваюся, запрацює. Чому ми за це взялися? Тому що Україна в 2015 році перше місце в світі посіла посмертності від серцево-судинних захворювань. 450 п'ятдесят тисяч. Українців померли, і переважна більшість з них померли, тому що не дочека... не мали можливості купити ліки, не дочекались необхідної медичної допомоги. І багато разів тут, у вашій студії, я піднімав це питання, і ми говорили про те, що вкрай необхідно забезпечити людей безплатними ліками, бо, зважаючи на копічані пенсії, на копійчані зарплати, люди заходять в аптеку як музей, не мають можливості купувати ліки, внаслідок цього помирають. І багато хто помирає у молодому віці. Нарешті добилися, але є загрози, що ця Програма, можливо, не зовсім запрацює так, би як нам хотілося. От я дивлюсь заяву аптечної професійної асоціації України, де вони говорять про те, що Міністерство охорони здоров'я досі не сформувало реєстр лікарських засобів, вартість яких так. підлягає відшкодуванню. Я сьогодні, коли їхав до вас на ефір, я зв'язався із заступником міністра охорони здоров'я Романом Міликом. І він мене таки запевнив, що по всіх областях України ця програма почне діяти, бо ми вже збиралися завтра біля міністерства охорони. Не здоров'я проводити мітинг із вимогою не саботувати виконання цієї програми. Я сподіваюся, що посадовці міністерства охорони здоров'я дотримаються свого слова і з понеділка, бо перше квітня у нас субота, з понеділка, щоб люди могли отримувати безплатні ліки. Як діятиме ця програма? Є цілий перелік аптек по Україні, які укладають угоди на відшкодування вартості ліків. Людина, яка потребує е, лікарських препаратів від астми, від серцево-судинних захворювань, від е, е, діабету, вона отримує рецепт. Або якщо, наприклад, не треба рецепта, йде до цієї аптеки, де там вивізка вісить доступні ліки, і отримує ці ліки. А аптеки упродовж двох тижнів мають отримати відшкодування з державного бюджету. Я сподіваюся, що на це в державному бюджеті передбачення. Чено більше 500 мільйонів гривень. Я сподіваюся, що аптеки і приватні власники, бо багато приватних аптек не саботуватимуть цей процес і віддаватимуть людям безплатно ліки. Для нас це надзвичайно важливо. Я радий, що нарешті ми цього добилися. Хоча ще раз наголошую, нам в тому числі урядовці розказували, що це популізм. А сьогодні прем'єр Гройсман каже, що він зробив. Ну слава Богу, що каже, що він зробив. Хай хто завгодно каже: знаєте, кажуть, поразка завжди сирота а в перемоги. Багато батьків для мене найважливіше. Не хто зробив, а щоб українці отримали безплатні ліки і рятували життя, але цього недостатньо. Ми вважаємо, що це перший крок. Наступний крок, що треба зробити, ось ще законопроект, який ми зареєстрували разом із забезпеченням безплатними ліками наших людей. Це про проведення безплатно щорічного медичного обстеження і диспенсеризації громадян. Про що йдеться сьогодні? Люди, як правило, йдуть в лікарню тоді, коли вже хвороба на останній стадії, коли вже нічого не можна зробити, які б не були золоті. Ті руки, тому ми пропонуємо, чому вони не йдуть на обстеження, чому на діагностику не йдуть. Бо за все треба платити, а в людей немає грошей і села в райцентри не поїдуть. А якщо й поїду, то за флюорографію плати, за рентген плати, за МРТ плати і все інше. І внаслідок цього приходять, коли вже жарений пітух одне місце клюне. Що ми пропонуємо безплатно за рахунок держави проводити щорічну діагностику і медичне обстеження українців, щоб виявляти хвороби на ранній стадії, щоб була можливість. Провести хірургічне втручання, якщо в цьому є потреба, і врятувати життя людини. Мені кажуть багато хто, як і е, коли ми бороли за безплатні ліки, мені кажуть, що це неможливо в держави на це немає грошей. А я вважаю, що це значно менше треба грошей, аніж держава втрачає від того, що люди помирають у працездатному віці. Внаслідок цього втрачає сім'я, втрачає бюджет, втрачає держава. Тому ми доб'ємося, так як ми добилися, щоб українці отримали безплатні ліки і з 1 квітня ця програма. Ма почне діяти, оточно От так же ми доб'ємося, щоб було безплатне щорічне медичне обстеження усіх українських громадян. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а ціни на це безкоштовний огляд ви рахували? Ви кажете, що вважаєте, що в держави ці гроші є? Так, ми за нашими оцінками для е, діагностики, ну найелементарнішо, онкологія, е, угу. там легені, е, інші органи для діагностики це порядка треба в бюджеті 200-250 мільйонів гривень. Це копійки угу. в масштабах країни, коли в нас бюджет е, трильйонні, це копійки. Але найголовніше, що ці 250 300 мільйонів гривень можуть врятувати сотні тисяч життів людей, тому що коли на ранній стадії. В результаті обстеження ми побачимо, чи онкологію, чи е, туберкульоз, чи будь-які інші хронічні захворювання і ліквідуємо, то держава, по-перше, на цьому зекономить, бо значно дорожче платить за лікування, ніж за діагностику. І найголовніше, ми врятуємо життя людей. Це сотні тисяч людей, які щороку помирають, тому що вони не проходять діагностику, а приходять у лікарню тільки тоді, коли вже майже нічого неможливо зробити. Подивіться в інституті раку в Києві, от буквально. На сьогодні я допомагав одній сім'ї двохрічну дитину туди влаштувати. Там забитий цей інститут, там у коридорах люди лежать, тому що немає е, е, діагностики. А сьогодні платять величезні гроші на хіміотерапію, на лікування. А якби виявили на ранній стадії, то зекономили б і гроші, і головне життя б українців врятували. Тому ми будемо так, як ми билися, боролися за те, щоб українці отримали безплатні ліки. і Ми цього добилися. Ми будемо так само боротися. Роться і доб'ємося, щоб кожен українець, особливо працездатного віку, особливо люди похилого віку, пенсіонери, які не мають достатніх грошей. щоб вони проходили діагностику щороку, і ми врятуємо їхнє життя. Пане Олеже, ви зараз необачний кого забили. Ви на всю Україну заявили, що ви особисто допомагали дитину влаштувати в інститут раку. Да. А, вони звернулися до вас особисто, да. ці родини, да, да, і да, я да, уявляю, да. яка черга людей. І зараз ви вкотре підігріли цей момент. Вся Україна а... вилаштується до вас в чергу. Е, і так пишуть. Ті десятки звернень щодня ми отримуємо, тому е, скрізь, де ми можемо, ми намагаємося допомогти. Але я не можу допомогти всім. Для цього треба міняти е, політику держави. Для цього треба міняти е, реформу реальну медицини проводити. А в нас трагедія, в нас немає ні міністра охорони здоров'я, ключова галузь охорони здоров'я, де сотні тисяч українців потребують невідкладної допомоги. У нас немає міністра охорони здоров'я, у нас немає так званої реформи, немає, бо те, що розказують реформа. Це не реформа, а це скорочення мережі лікарняних закладів, це обмеження можливості отримати медичну послугу. Я, от хочу вам показати національна доповідь, яку склала Національна академія наук, цивілізаційний вибір України, парадигма, осмислення і стратегія дій. То, от, зокрема, науковці, наші провідні вітчизняні, кажуть, що кардинальні зміни політики доходів є тільки однією, хоча і дуже важливою складовою комплексних зусиль щодо. До зниження нерівності мають бути якнайшвидше подолані перешкоди у доступі мешканців сільських поселень до базових соціальних послуг, передусім освітніх та медичних. У цьому і полягає одне з основних завдань так. децентралізації. Тому що коли у нас сьогодні у сільській місцевості закривають школи, лікарні під приводом економії бюджетних коштів на виконання меморандуму з міжнародним валютним фондом, і при цьому кажуть, що це реформи, то це не реформи, це геноцид у першу чергу по відношенню до жителів сільського. Ської місцевості, тому що сільські діти і так порівняно із міськими дітьми, вони більш вразливі. У них немає доступу до інтернету в багатьох селах, у них немає продвинутих викладачів, у них немає там коштів на комп'ютери, на все інше. То коли закриваються школи і лікарні, то сільські люди стають вразливіші. Вони хворіють, вони помирають, вони не можуть свою дитину вивчити, тому що в них для цього немає необхідності. І тому, коли ми говоримо про реформи, то реальна реформа це якість послуги. І її доступні, щоб кожна людина незалежно від того в селі чи в місті живе, незалежно від того, які в неї доходи, щоб вона могла отримати базову послугу. А базова послуга це щоб життя було врятовано, щоб людина не помирала через те, що в неї немає елементарні 300 гривень на пачку таблеток від давлення, щоб людина могла себе реалізувати, а не сидіти безробітньою все життя, тільки тому, що в дитинстві їй не дали якісної освіти. Бо без освіти, без науки, без ставки на інтернет, Інтелект не має майбутнього в нашої держави, тому ми хочемо радикально змінити цю політику і дати можливість нашим дітям навчатися, нашим старшим людям віку лікуватися і жити успішно, жити, якісно жити.